Сьогодні 15 березня, 13:10. Хотів би доповісти про стан справ за вчорашню добу і за сьогоднішній день. У нас нарада була в обласній військово-цивільній адміністрації з Ігорем Івановичем Табурцем. Дві години ми навіть більше засідали, проговорювали проблемні питання, проговорювали перспективні напрямки, проговорювали якісь військові стратегії, про які я, на жаль, всього доповісти не можу, але дещо можу винести на загал. Це, зокрема, знову ж таки, про роботу наших блокпостів на території області. Хотів би зазначити, що на території області всього діє на сьогоднішній день 360 блокпостів. Це занадто багато, як наголошує нам військово-цивільна адміністрація, це знеумовлює роботу нормально військових, нормально гуманітарних грузів, тому що зупиняють колони військових, зупиняють колони з гуманітарними грузами. Тому сьогодні до кінця дня Ігор Іванович вийде своє розпорядження, в якому буде зазначено 13 блокпостів, які будуть офіційні, на яких матимуть право зупиняти військові, поліцейські і територіальна оборона для перевірки документів. Я обов'язково зазначу, що буде по місту Сміла, по колишньому Смілянському району, які будуть офіційні блокпости. А всі інші блокпости – це просто смотрові блокпости, які будуть тримати зв'язок з офіційними блокпостами, в разі якоїсь небезпеки повинні будуть повідомляти про ту чи іншу небезпеку. Хотів би звернутися до мешканців, які на блокпостах. Ви ж зрозумієте, що мисливською рушницею танка не зупиниш, так? Ну, тому основна мета цих блокпостів – це повідомляти, це наглядовий блокпост, повідомляти про будь-яку небезпеку. Тому ці блокпости будуть там, де вони заважають руху автотранспорту, будуть роздвинуті для того, щоб військові і гуманітарні грузи і інші транспортні засоби їхали і їм нічого не заважало. А всі інші блокпости, ті 13, які я зазначив, це вже визначено військово-цивільною адміністрацією, погоджено з правоохоронними органами, вони будуть діяти тому напрямку, в якому діють і сьогодні. Можливо, будуть зміни щодо комендантської години, але наразі ми поки що оголошувати не будемо. Рішення тільки прийме військово-цивільна адміністрація, ми обов'язково повідомимо мешканців міста і району про будь-які зміни, які будуть відбуватися. Щодо комендантської години і роботи військового ВСП нашої служби, хотів би зазначити, сьогодні вночі також здійснювалися заходи, чергували групи. Сьогодні вже громадянам міста, військовозобов'язаним, які від 18 до 60 років, вже вручено 4 повістки для з'явлення військкомат, це ті, що порушували порядок в комендантську годину. Крім того, є звернення військового нашого комісаріату про те, що хто має можливість, бажання вступити до рядів Збройних сил України, це громадяни від 18 до 60 років, які мають військові квитки, будь ласка, Кондратюка 34, наш військкомат, можуть звертатися, проходити медичну комісію і будуть зараховані до резервістів і залучені до Збройних сил України. З головами ОСББ ми також пропрацюємо, якщо хтось звертається, будь ласка, Кондратюка 34, військкомат чекає, хто має бажання вступити до Збройних сил. Дуже багато питань ми обговорювали, це, зокрема, економічні питання. Хотів би звернутися до підприємств, підприємців малих, середнього бізнесу, великого бізнесу. На сьогоднішній день ми знаходимося в спокійній зоні. Черкащина поки що мирна, спокійна. Тому хотів би закликати всіх, що ви є рушійною силою економіки, зокрема, військовий стан і воєнний час. Тому, будь ласка, хто має можливість, виходьте на роботу, відновлюйте свої виробництва. Поки що логістично перестраюється держава по логістиці і перевозки продуктів харчування, медикаментів і всього іншого. Тому можна виходити працювати, хто має можливість і бажання, виходьте працюйте, тому що ми, звичайно, живемо і держава, і армія, і місто буде жити за рахунок податків і зборів, які будуть сплачувати ті чи інші підприємства, підприємці і заробітні плати. Що стосується надходжень до міського бюджету, зарано щось говорити, сьогодні ми маємо тільки 15 березня, ми проводимо ряд заходів з економії коштів міського бюджету, зокрема, переходимо частково на дистанційну роботу, частково деякі заклади і установи ми сьогодні пропрацьовуємо, сьогоднішнього дня перейдуть на форму таку простою, це тільки 2/3 від посадових окладів ми будемо оплачувати, ми установи заклади, пізніше ці зазначимо, які перейдуть на форму роботи, яка буде простою, називається згідно чинного законодавства, тому що коштів ми розуміємо, що в міському бюджеті, в державному занадто мало, щоб виплачувати
повні тарифні ставки, повну заробітну плату і тим паче надбавки і премії. В іншому ми працюємо стабільно, злагоджено, інфраструктурні об'єкти всі працюють, це критичної інфраструктури, це комунальні наші підприємства, водопостачанням забезпечені, теплопостачанням також, вивезенням сміття. Все наразі в місті працює, обстановка спокійна, стабільна, тому хотів би звернутися до громадян, подякувати перш за все за патріотичний настрій нашої Черкащини, за патріотичний настрій нашої Сміли. Якщо в кого є можливість, вивішуємо синьо-жовті кольори наші прапор України державний, показуємо, що ми дійсно патріоти нашої землі. Хотів би подякувати всім, хто долучається до всіх справ, які робляться в місті. На сьогоднішній день ми не можемо показувати ті обличчя, які дійсно допомагають нашому місті, як щодня виходжу в ефір, але по закінченню війни ми обов'язково подякуємо всім. Це і підприємствам, і підприємцям, і звичайним людям, і хлопцям з добровольчих формувань, і хлопцям з територіальної оборони. Наразі військовий стан, ми не можемо показувати ту ж саму роботу блокпостів, ту ж саму роботу Збройних сил, але всі ми йдемо заради одної мети, заради нашої перемоги, вільної України. Тому слава Збройним силам, слава Україні, все буде Україна.